Люди доведені до комунального відчаю. То, що є всередині будинку, за це відповідає ЖЕК. Звідки з елеватора, що з під'їзду воняло, вже запаху немає, в підвалі почало текти. Безлад і погане утримання будинків стало нормою. Це не має значення, який ЖЕК. Поки не своїми руками не зробиш своїми грошми, от ваші послуги. Чернівчани нарікають на роботу жребів, адже якість житлово-комунальних послуг шкутильгає. По-моєму, взагалі не надають ніяких послуг. Всюди мусор, дворники не вбирають. Аби українці змогли обирати, кому і за які послуги платити, законодавці почали викорінювати монополію жребів. Зокрема, заганяти совковий підхід у домовину. Однак у Чернівцях не всі хочуть забити в неї останній цвях. Я не розумію, чому комунальні підприємства ви загнали в глухий кут. Перейдіть по дворам, по вулицям, а мусор, грязь. Так, задля красного слівця депутат Роман Чишин обмовляє і намагається пригальмувати процес обрання управителів багатоквартирних будинків. І щодо цього виникають 100 тисяч чому, якщо зараз в Україні має запрацювати справжній конкурентний ринок житлово-комунальних послуг. Було прийнято два надзвичайно важливих закони. Це про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. І другий закон про це про житлово-комунальні послуги, який чітко визначає зміну механізму обслуговування будинку і надання житлово-комунальних послуг. То чому депутат захищає жреби і протистоїть реальному шансу покращити послуги для чернівчан? Адже нині закон передбачає три основні форми управління. Через створення юридичної особи, це ОСББ чи ЖБК, залежить від того, чи це новобудова, чи це вже існуючий будинок. Це без створення юридичної особи, де рішення приймається співвласниками будинку більшістю голосів. І третя форма управління – це коли співвласники визначають управителя. Якщо мешканці багатоквартирного будинку не створили ОСББ чи не обрали собі управителя на загальних зборах, то органи місцевого самоврядування зобов'язані провести конкурс. За його результатами і визначають управителя. Ми тільки в 2017 році почали розробляти рішення виконавчого комітету, положення про проведення конкурсу і конкурсну документацію, фактично давши ще рік на визначення мешканців міста співвласникам будинків на форму управління. У Чернівцях конкурс із призначення управителів багатоквартирних будинків оголосили наприкінці березня. Оцінювали учасників за такими критеріями – ціна, матеріально-технічна база, наявність персоналу, досвід роботи та фінансова спроможність. Пройшли місяці. Конкурсна комісія провела вже 5 етапів процедур, а веремію підняли лише зараз. Люди не знають, про що йдеться мова. До них це не довели. Якщо взяти на словесне озброєння фразу Черчилля, хто володіє інформацією, той володіє світом, то депутат Роман Чишин через необізнаність у цьому питанні не володіє навіть хутірцем. Адже у лютому саме члени виконкому переконували посадовців і колишнього міського голову Олексія Каспрука, що треба відкласти проведення конкурсу, аби провести додаткову інформаційну кампанію. Звішати такі об'яви на дверях людям. Люди, які не дивляться телебачення, можливо, не є у Фейсбуці, щоб вони могли знати цю інформацію, що якщо вони самі добровільно не визначать управителя або не створять ОСББ, то значить примусово будуть мати управителя. Одним миром мазані з депутатом Роман Чишиним і ласий до звинувачень нардеп Максим Бурбак. Уже розподілили ЖЕКи. До речі, шановні глядачі, щоб ви знали, зараз змінилося кардинально керівництво всіх ЖЕПів. До роботи стають молоді, необізнані люди. Така дбайливість нардепа йде наперекір із розсудливістю. Адже разом із фронтовиками торік у листопаді сам Максим Бурбак проголосував за і підтримав закон про житлово-комунальні послуги, у якому йшлося про ринкові відносини в наданні комунальних послуг. 262 за, рішення прийнято. Чому саме зараз, чому ці обранці лише тепер заметушилися? Мовляв, приватні підприємства прорвалися у комунальний ринок вже після відставки Олексія Каспрука. Справді? А як щодо переможця управителя ПП «Регіонцентр»? Виконком затвердив його ще 29 травня. І колишній мер Каспрук таке рішення підтримав.
То чому жоден обранець не обмовився, що конкурсну документацію готували задовго до припинення повноважень міського голови? Тоді департаментом житлово-комунального господарства керував Ярослав Кушнірик. Чому свої страхи обранці не висловили раніше? Тому що підготували свою ораторську прем'єру лише тепер. Люди мають змогу не тільки займатися цією творчістю, а й показати цю творчість для інших. Ще одне чому, яке висловили занепокоєні результатами конкурсу депутати, стосується розрахунків нових тарифів на послуги. У нас же із 7 підприємств 3 єлі-єлі затвердили, тому що їх футболи. Це готувалося спеціально для переводу у приватні власність. Чому депутат протидіє конкуренції між підприємствами на ринку, не зрозуміло. Що ж до розрахунків, 30 червня 2017 року депутати міськради підтримали протокольне рішення, аби ЖРЕПи їх провели. Подарується забезпечити подання житловим підприємцям розрахунки на розгляд виконкому міської ради. Тоді на що нарікає депутат Роман Чишин? Що завадило ЖРЕПам подати розрахунки для встановлення економічно обґрунтованих тарифів на послуги з отримання будинків та прибудинкової території? На тарифну комісію ці розрахунки не зайшли. Про що це говорить? Це говорить або про якість підготовки цих розрахунків, і про швидкість їхньої подачі. Наступне чому, згадуючи загнані в глухий кут ЖРЕПи, такі активні депутати не згадали про переваги, які комунальні підприємства мали на конкурсі. Заходя на конкурс по управителям з майном громади, з приміщеннями громади, які вони не мають своїх приміщень чи орендують, а вони просто мають приміщення громади на балансі, з технікою громади заходять. Та навіть маючи козирі громади в руках, не всі комунальні ЖРЕПи зуміли їх використати. Навіть не спромоглися дати перелік тих приміщень, які вони мають. А це ж міської ради приміщення, то що я вам маю давати їх перелік? Та не всі. Наприклад, комунальний ЖРЕП номер 6 виграв конкурс свого лоту. Загалом виконавчий комітет затвердив управителями багатоквартирних будинків житлового фонду Чернівців таких переможців, як ЖРЕП номер 6, ПП «Регіон Центр», «Порядок у домі» та «Єврокомунбуд», які стали першими за критеріями оцінювання пропозицій. Та цей прояв створення конкурентного ринку у Чернівцях і можливість покращення комунальних послуг для містян не підходить політиканам. Що їх передають у приватне рабство? І чому ж? І чи не навпаки? Рабство – це до прийняття цих законів. Оце було рабство. 2 роки назад ЖРЕП обслуговує будинок. Для того, щоб будинку змінити управителя, ну, це фактично було нереально зробити. На сьогоднішній день це достатньо зібратись 50% мешканців, під протокол записати, що ми відмовляємося, обравши умовно іншого підприємця чи підприємство. І цей протокол просто направити листом управителю за 2 місяці до розірвання цього договору. То в чому тут рабство? Не подобається управитель і якість його послуг? Відмовляєшся і укладаєш договір з іншими. То що ж не так? На мене це чудовий приклад того, як дуже гарно і просто критикувати зі сторони. За декількома лотами оголосили повторні конкурси, які проведуть восени. І поки крикуни стоятимуть на заваді отриманню якісних послуг, обрані управителі багатоквартирних будинків спробують їх надати. Якщо ж не виправдають очікування, то чернівчани завжди зможуть вибрати інших. Адже договори з ними недовічні, а мешканці мають вибір.